мені дуже його сильно не вистачає. Ну, тому що я виросла з ним і звикла, що він завжди вдома, завжди з батьками, зі мною. А зараз його дуже сильно не вистачає і мені, і батькам. І хочеться, щоб він скоріше вже був вдома. Дізналася у чоловіка, що він як допомагали в Маріуполі нашим жінкам, дітям, як вони їх забирали до себе в комбінат завод Ілліча. І він попав під обстріл і осколками йому поранило лице. Це я вже дізналася, як вже синочок був у полоні. Він каже, пап, ми вже, ну, ми тут, каже, приймаємо рішення, каже, у нас були прориви, каже, сильно багато потерь, сильно хлопців багато полягло. І ми, каже, тут сидимо, приймаємо рішення, що нам робити далі. До мами позвонив і обіцяв, що позвонить до мене. Ну, так більше вже дзвінка не було. Було 8 часов ранку. Сказав, він наче... Прощався зі мною, казав, мама, я тебе сильно люблю, тебе, малу, тата. І все, і більше я... До сих пір я не чую його голосочка. Я як побачила це відео, я думала, що я... У мене така паніка була. Я не знала, де мені бігти, куди мені дзвонити, що мені робити, до кого мені звертатися. І взагалі, я дізналася, він самий перший ішов по відео. Російські канали викинули, і він самий перший ішов. Моя дитина. Оце я дізналася, що він тоді в полоні. Не знаємо, відкуди тились, і все написано було. Ми ось спілкувалися із рідними, ті, кому поприходили листи. Все було написано під диктовка. Кожному так само, як син нам написав, так кожному так з повагою, навіть не син, а матрос Владислав. Але почерк його? Його почерк. Почерк його. Лягаю, думаю, встаю, думаю. Дорогою, думаю, їду за тим. Розговорю їду. Хотілося хоча б, ну, хоч одним мозком подивитися, як він там. У Росії знаходиться моя дитина, що дуже, дуже їх там катують. Дуже катують наших хлопчиків рідненьких, що харчування дуже плохе харчування, кормлять дуже. Хлопці приходять худі, дуже худі приходять. Тяжко. Мені і матері нам тяжко, без нього тяжко. Хочу, щоб скоріше повернувся додому. Більше нічого не хочу. Важко вдається підтримати маму, особливо, коли батько на роботі. Це, ну, важко, їй важко стає. Я стараюся таки її підтримати, щоб вона якось заспокоїлась.
коли був День морської піхоти, що шановний пан президент, він тільки привітав тих хлопців, які на даний момент ще зборонять Україну, морські піхотинці. А про морських піхотинців, які дійсно захищали, дали час на підготовку нашим військовим підготуватися до цього, які тримали до останнього завод Ілліча, Маріуполь держави, то про них забули. Їх навіть з цим днем не привітали. Будемо до кінця боротися, щоб повернути свою дитину додому. Знаєш, він витримає і повернеться додому. Ми цього тільки і чекаємо. Він дуже хотів піти в плавання, дуже хотів.